Для миколаївців Палац культури «Молодіжний» вже став брендом. І поки реконструкція будівлі залишається під великим питанням, у кожному районі міста поступово відкриваються його філії. У середу, 17 березня, в місті з'явився ще один центр, де танцювальні колективи можуть проводити тренування, а талановита молодь – пізнавати світ сучасної хореографії. На відкритті побували і наші кореспонденти. У творчості немає меж. В Миколаєві відкрили ще одну філію Палацу культури «Молодіжний». Тепер у мікрорайоні Намив молодь має ще більше можливостей для саморозвитку. Чим саме можна займатися в центрі та хто може сюди завітати – йдемо дізнаватися. Нову філію презентували на вулиці Озерній, 12. Допомогли втілити проєкт у життя представники міської влади, спонсори та благодійники. Дворець культури «Молодіжний» – це, в принципі, вже бренд, і всі розуміють, що ми плохо не зробили. І тому, звісно, нам йдуть всі на зустріч. І нам предоставили на вибір, ми день покатались, посмотрели, які поміщення є. І коли побачили цю красоту на Намиві, огромні ці зали, велике поміщення, я була просто щаслива. Щоб активна молодь Миколаєва могла цікаво проводити дозвілля в просторих танцювальних залах, довелося пройти довгий шлях. На початку реалізації проєкту в приміщенні були лише голі стіни. З нуля довелося робити все – від туалетів до опалення. Ми робили повністю теплоузел, ввели труби, врізались, по-моєму, чуть ли не до центрального отоплення. У нас не було криші. У нас була велика проблема з кришою, ми перекривали, відкривали, тому що там якісь канали затікнули. Це був сумасшедший дом. Тепер у новому центрі можна записатися на 6 стилів танцю – джаз-фанк, контемп, хіп-хоп, леді-денс, класичну хореографію та стретчинг. Усі хореографи – професіонали своєї справи. Також у філії займатимуться вихованці шоу-балету «Каприз». Дитяча студія танцю вже планує відкривати нові групи, а зранку тут хочуть проводити тренування з фітнесу для матусь. «Каприз» буде набирати діток від 3 років. У нас есть тренер, который будет помогать нам преподавать совсем маленьким деткам от 3 до 5 лет. И с 5 лет будут начинаться уже наши тренировки, то есть детей будем выпускать на сцены, на концерты, на всякие мероприятия. Все как у нас, как всегда, в капризе. Все весело и красиво. Для хореографів відкриття нової філії – це перш за все нові можливості. Вони вже оцінили танцювальні зали та мають безліч ідей для постановок. Для мене це як місце сили, місце вдохновення. Здесь у меня полностью развязаны руки, я могу делать все, что я чувствую, как я это чувствую. Я могу свое творчество проявлять, как я хочу, работать на полную и вдохновлять детей и взрослых. Усі стилі танцю хореографи нової філії продемонстрували гостям. На відкриття завітав і миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Разом із Юлією Захаровою він відкрив подарунок від депутата Миколаївської міської ради Рустама Садрідінова. Той подарував інтерактивну колонку. Оскільки в залах поки немає технічного обладнання, такий презент став справжньою несподіванкою для танцюристів. За небольшою кількістю грошей ми відкрили щастя ще як мінімум для 500 дітей. Я обіцяю, що їх тут буде не менше. Мер Миколаєва каже, ідею Юлії Захарової підтримали одразу. Яким чином ми зможемо хоч якимось чином компенсувати відсутність великого палацу культури для наших дітей, щоб вони могли бути не на вулиці, а займатися спортом, танцями і образотворчим мистецтвом. Для мікрорайону Намив відкриття філії Палацу культури «Молодіжний» є особливо важливим. На Намиві це дуже важливо. Взагалі на Намиві немає жодного закладу культури, окрім дитячої бібліотеки, яка знаходиться на вулиці Озерній. Жодного закладу культури, жодного палацу культури, жодного клубу, жодного приміщення, де діти можуть займатися. Вони займаються творчою діяльністю, але у стінах школи або там у стінах ФОКа. Це перше таке приміщення професійне. Це перше. Так? Це якщо казати про дозвілля, а якщо казати про професійний рівень, то ті педагоги, які тут будуть працювати, це ті люди, які нададуть дітям такий поштовх до професії танцюриста, до професії хореографа.
Юлія Захарова у своїй роботі вбачає ще й соціальну місію – створювати для молоді майданчики для постійного саморозвитку та пошуку свого покликання. Якщо ми будемо, наша молодь не буде уїжджати куди-то на заробітки, а буде працювати тут і вчити ребят, у нас не буде проблем, коли діти ламають якісь площадки, коли вони дуріють. Вони не тому, що вони плохі діти, їм дурь дівати нікуди. А від батьки дуже часто, вони просто фізично не можуть відвести. А це от район, ось тут вокруг три школи. Палац культури молодіжне планує відкрити ще декілька таких філій. В Інгульському районі центр розпочне роботу зовсім скоро. А от у мікрорайонах Соляні та Північному наразі шукають комунальні приміщення для переобладнання.